він завжди був чесний і завжди за нас стояв горою і разом з нами йшов, куди би ми не йшли, він завжди в колективі був чесний, енергійний, в нього така посмішка, стільки енергії було, що він завжди заряджав нас всім, всіх своїм позитивом. Як би не було погано, все рівно ми почували себе набагато краще, коли він був біля нас.